Безкоштовна аудіобібліотека Радіо НВ у застосунках Якабу. Подробиці на radio.nv.ua. Доброго ранку, друзі. Мене звуть Юля Петрова. Спеціальний ефір на радіо НВ дійсно триває. Нагадую вам, що сьогодні субота, 8 липня. Знаєте, я погано переношу спеку, чесно кажучи, тому вважаю, що в Києві сьогодні дійсно чудовий, прекрасний, теплий і навіть погожий день. Бадьоро розпочався ранок у російському Шебекіно сьогодні, що не може, звісно, не тішити. Щось там сильно горить і детонує. І ще одна чудова новина. Насправді, щойно чули в новинах, Пентагон офіційно оголосив про передачу Україні касетних боєприпасів. Власне, про це зараз будемо говорити. На прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий ранок. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Розпочнемо все-таки із Шебекіно. Вже добре відома нам назва цього населеного пункту. Пам'ятаємо, Білгородщина. Щось там сильно горить. Що, як ви думаєте, як можна потрактувати ці події, які відбуваються там сьогодні просто вранці? Мені здавалося, що там все вже згоріло, все, що можливо у нас. Я ні. Ну, я думаю, що просто куди ми дістаємо тими силами і засобами, де можемо дістати, і де виявляються певні сили і засоби ворога, туди ми і дістаємо, і будемо діставати, і це правильно. Знищуючи об'єкти ворожих російських військ. Тому, як мені здається, просто за тією інформацією, яка є, щось могли там пересувати такого, що підвозять зараз активно далі на окуповану Луганщину, а потім використовують для того, аби штурмувати українські позиції на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Тому, власне кажучи, по цьому наносяться удари Збройними силами України, і дуже добре, що так. Ну і, власне, про окуповану тимчасово Луганщину. Річ у тім, що пролунали потужні вибухи в районі міст Суходільський-Сорокіно, а це якраз Луганський регіон. Пишуть пабліки, що, імовірно, били по складу боєприпасів. Рашистів кажуть, що такого масштабу вторинної детонації не було вже, ну, напевно, із рік від того моменту, коли почали хаймарси застосовувати. А от поясніть, будь ласка, рашисти дійсно думали, що старо окупованих районів наші удари не стосується? Ну, ви знаєте, справа в тому, що окупована частина Луганщини для російських військ стала таким хабом дійсно великим, насправді. І вони певною мірою, мабуть, думали, що їм там нічого не загрожує. Тому що подекуди вони відтягували свої, скажімо, склади з боєприпасами, свої табори польові, де вони, скажімо, відводили свої сили або готували на поповнення резерви. Вони відводили, в принципі, за межі досягнення подекуди хаймерсів безпосередньо і думали, що все, в принципі. Але зараз з'явився ще один додатковий елемент – це Storm Shadow, ракети, які дістають їх всюди. Їм немає де сховатися на окупованій території, тому що радіус покриває. Плюс бачите, що сталося, ще другий момент. Вони ж так само настільки захопилися своїми діями на Куп'янсько-Лиманському напрямку з метою відтягти наші сили з Бахмуту, аби там не було наступальних дій, і, можливо, навіть відтягти деякі наші сили з Запорізького напрямку, де наші війська продовжують наступальні дії, що почали підтягувати ці склади дещо поближче. Ну, відповідно, звичайно, що наша розвідка працює, партнери передають інформацію. Я думаю, із окупованих територій є певний зв'язок, деякі мешканці можуть ділитися інформацією. І, відповідно, ну, плюс полонені, не треба забувати, які потрапляють в полон, які можуть передавати певні дані, в чому, власне кажучи, вони і важливі. Тому що це, скажімо так, два елементи, чому полонений важливий – це те, що він може поділитися якоюсь інформацією про стан угруповання і безпосередньо те, що впливає на бойові дії, а не те, ті історії, чому він там приїхав, з'явився і так далі, бо там правди нема. Ну і друге – це обмінний фонд. Тому все це дає можливість, скажімо, виявляти, працювати і бити. І ми доходимо, зараз ми наближаємося. Ми ще не на тій інтенсивності, яка потрібна, але ми до неї наближаємося. Я вірю, що десь найближчим часом ми вийдемо на інтенсивність по кілька складів на добу. Ну, від 6 до 10. От як у нас було за попередні кілька діб, 6 складів за добу знищених, ми маємо вийти десь до 10. А інтенсивність для того, щоб забезпечити просування скоріше для контрнаступальних дій, має бути десь близько до 50 ударів на добу подібними видами зброї.
Головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний відвідав напередодні передову, побував якраз у командних пунктах на Запорізькому і Таврійському напрямках. Загальний висновок дуже втішний. Все нормально, все буде добре, все по плану. Хлопці, молодці, переможемо. Ось такі слова промовив Валерій Залужний. Давайте ближче до ситуації на українських фронтах. Що зараз відбувається на Запорізькому і Таврійському напрямках? І що зараз на Донеччині? Тому що розуміємо, що маємо певні хороші, втішні новини з-під Бахмута. Ну, вже якщо згадали пана Залужного, то користуючись нагодою, треба побажати йому довгих років життя, сил, здоров'я і наснаги з нагоди його дня народження сьогодні. А що сказати, якщо сказати про напрямки, ну, ситуація, бачите, вона непроста. Наші сили дійсно молодці. Тут абсолютно можна тільки погодитися з генералом Залужним. Все робиться для цього, але, скажімо так, ворог підтягує всі максимально можливі резерви, які є на сьогодні, для того, аби протидіяти українському контрнаступу, для того, аби чи відчайдушно чіплятися за цю першу лінію оборони, яка є на Бердянському, Мелітопольському напрямках. Ситуація складна, ми знаємо, проблема – це замінування і, скажімо так, безпосередньо бойові дії. Але, ну, виходячи з того, як наші сили звільняють населені пункти, є певні успіхи, вдалося укріпитися на рубежах з метою забезпечення плацдарму для просування далі і руйнування врешті ось цієї першої лінії оборони. Ну, скажімо так, стриманий оптимізм тут має бути абсолютно. Тобто це дійсно все за планом. А на сході це комбінований характер бойових дій, тому що це як наступальні дії в районі Бахмуту, фланги північ і південь. Ну і це так само відбиття атак ворога на Куп'янсько-Лиманському напрямку, на Авдіївському напрямку, на Мар'їнському, де вони безуспішно, але продовжують штурмувати українські позиції. У них є, були там невеликі тактичні успіхи в лісах на захід від Кремінної. Вони змогли там просунутися на кількасот метрів в цих лісах. Ну, скажімо так, стратегічно і навіть оперативно це не відіграє жодної ролі. Це виключно тактичний характер дії, які мали б на меті відтягнути наші сили. Але ми продовжуємо діяти дійсно за планом, вочевидь, як і затверджене командуванням, тому що ніхто не йде на ці військові провокації ворога, і ніхто не перекидає зараз резерви фактично на ті напрямки, де було б зручно, скажімо так, з точки зору противника, продовжувати ведення бойових дій. Тому ситуація продовжується на Мелітопольському, Бердянському напрямках, це наступальні дії. Коли вони, ну скажімо так, вони носять різний характер, вони постійно інтенсивні. Десь є просування, десь немає просування. Але навіть коли немає просування, є знищена артилерія ворога, є знищена сила ворога, що теж важливо. Тобто в будь-якому випадку зменшується його оборонний потенціал, що має відкрити нам, скажімо так, дорогу для просування і врешті для того, щоб зламати і знищити ось цю першу лінію оборони ворога в найближчому майбутньому. Тому що, розумієте, перша лінія – це найскладніше, оскільки вони за нею вчепилися, вони перекинули туди зараз найбоєздатніші резерви, тому що розуміють, що як тільки наші сили пройдуть цю першу лінію оборони, оперативний простір, який відкриється перед нами, дасть можливість доволі таки серйозно створювати проблемні місця для їхньої логістики. А отже, це буде означати, що проблеми у них будуть виникати не тільки з тим, що будуть палати склади, а будуть, скажімо так, порушуватися і досить серйозно логістичні можливості по перекиданню сил, військ і засобів. І тому так чіпляються за цю лінію. Угу. Ну, от поки ми з вами говоримо, Генштаб оновив дані про знищених окупантів. За добу 630 військових російських були знищені, танків 4, бойових броньованих машин 9, 16 артилерійських систем, реактивних систем залпового вогню 3, ну і засобів ППО, 2 засоби ППО. Прокоментуйте, будь ласка, хороший результат за добу. Коротше, їх треба дивитися чи в розрізі за попередній, скажімо так, за попередній період обов'язково по графіку, тобто порівнювати, скажімо так, скільки знищується. Я можу сказати, що це
хороші результати, тому що ми від 10 і більше, ми іноді мали по 20-30 артилерійських систем, знищених за добу, що немало взагалі, що дуже хороший результат. А це, звичайно, зменшення потенціалу ворога. Основна мета не просто зменшити його потенціал, а внаслідок зменшення ось цього потенціалу забезпечити просування для наших військ. Тому що ключове – це все-таки не просто знищення озброєння, а просування сил, знищення оборонних позицій ворога і, скажімо, деокупація українських територій. І нарешті ми дісталися до нового пакету військової допомоги від Сполучених Штатів. Найголовніше, що нам таки нададуть касетні боєприпаси. Пентагон офіційно оголосив, офіційно це підтвердив. Допомога на 800 мільйонів доларів. А радник керівника Офісу Президента напередодні Михайло Подоляк має на увазі заявляв, що постачання України касетних боєприпасів знизять боєздатність і моральний стан російських загарбників. Цитує його агенція Reuters. А скажіть, будь ласка, що для нас означатимуть ці касетні снаряди, а що вони, як вони можуть проявити собі на проявити себе на фронті, і власне чому йдеться саме про моральний стан росіян? По-перше, хороші новини і не дуже. Так. Хороші в тому, що нам дають касетні боєприпаси, касетні снаряди, вони нам дуже потрібні. Особливість їх в тому, що фактично один такий снаряд, він прирівнюється десь приблизно до 8-10 звичайних артилерійських, осколочних чи фугасних. Тобто, звичайно, що покриває до 300 метрів фактично територію ураження. І, звичайно, що зрозуміло, що може відбуватися з тими мобілізованими російськими, які будуть перебувати в окопах, по яким можуть прилітати такі снаряди. Ясна річ, що тут, от вам і відповідь, звідки буде деморалізація. Вона звідси і буде, тому що під таким вогнем, я думаю, далеко не кожен захоче сидіти. І розуміючи, що може загинути в найближчий момент і що його дістануть. Тобто, очевидно, що це буде значний фактор на деморалізацію і на знищення, як потенціал на знищення живої сили, так і техніки ворога. Це поки що йдеться про такі, тому що вони є там різних модифікацій, але йдеться про такі. І тому це дуже важливо. Друга, чому я сказав, що насторожує мене особисто, чому я сказав, що дуже хороша новина, але і не дуже. Тому що це все надається на тлі того, як сказав президент Сполучених Штатів Байден, що у союзників закінчуються снаряди артилерійські для України. І в них залишається, не залишилось і жодних інших опцій, як окрім передати Україні касетні. І ось тут, скажімо так, з одного боку це добре, тому що, знову ж таки, як я сказав, не буду повторювати, все ж таки один касетний прирівнюється до 80 звичайних, 8-10, правильніше сказати. Але з іншого боку, питання що в тому, скільки їх є. Різні цифри лунають про те, що їх може бути від 3 до 5 мільйонів тільки в США. Є вони ще в Європі, ясна річ, Європа не передасть, тому що всі, майже практично всі країни Європи підписали відповідну конвенцію. Тому про європейські тут навіть не треба думати. І, власне кажучи, наскільки цей тимчасовий захід і наскільки Європа зараз і Захід пришвидшить нарощування виробництва звичайних снарядів, які нам будуть теж потрібні на майбутнє. От, власне кажучи, єдина пересторога, і друга пересторога – це коефіцієнт нерозірваних. Тобто, наскільки це спричинить для нас ще додаткові наслідки після війни, додаткове навантаження з точки зору розмінування, прочісування відповідних територій, виявлення нерозірвавшихся касет, які потрібно буде знищувати. Тобто нам тут паралельно одразу потрібно вже збільшувати місії з розмінування, які будуть це все відпрацьовувати після деокупації територій. А так, абсолютно доволі таки непоганий пакет. Якби ще атакався, взагалі було б чудово. Так, про те, що зараз нашим союзникам не вистачає боєприпасів для того, щоб надавати їх Україні, давайте нагадаємо нашим слухачам, що влада Європейського Союзу погодилася мобілізувати 500 мільйонів євро на виробництво боєприпасів, щоб потім їх таки передавати Україні. Вас хочу уточнити, скільки на це може піти часу, от що нам розуміти тут в Україні, коли їх вироблять і коли їх зможуть доправити до нас? Давайте так, якщо ми говоримо про те, що
десь в середньому підприємство, завод в Європі за хороших умов може міг виробляти до 15 тисяч на місяць артилерійських снарядів. Зараз вони хочуть вийти на цифру 30, деякі підприємства готові навіть виробляти 45. Це немало. Тобто це доволі таки багато. Тобто ну, для нас важливо, щоб... Нам потрібно що? Нам потрібно, щоб Європа за рік, якщо ми говоримо тільки про Європу, ну нехай разом зі Сполученими Штатами, щоб вони за рік випускали 3-4 мільйони артилерійських снарядів. Я поясню чому. По-перше, вони говорять про те, що їм потрібно запаси свої, значить поновлювати, залишити щось собі. Це раз. По-друге, нам потрібно мати... 2-3-кратну перевагу над агресором, над Росією. Тому що Росія зараз за різними підрахунками виробляє десь 1 000 000 – 1 100 000 артилерійських снарядів на рік. Все ще досі. Отже, зрозуміло, що, скажімо, коли нам наші партнери кажуть, що ми вам поставимо 1 000 000 от Європейський Союз до кінця року, ми виходимо приблизно в цифри десь 1 в 1, хоча перевага за кількістю снарядів зараз на російському боці. Так от нам для того, щоб забезпечувати ефективне просування і нанесення ударів по в глибину по лінії фронту ворога, потрібно мати перевагу. Це був би ідеальний варіант, ідеальний сценарій. Ну, подивимося. Насправді зараз підприємства дійсно завантажуються, вони запускаються в Європі, на Заході, гроші вкладаються, інвестиції йдуть. Але ясна річ, що на це потрібен певний період часу, ну хоча б кілька місяців. І давайте повернемося до касетних боєприпасів. Джейк Саліван, ми пам'ятаємо, радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки, коли він ще анонсував рішення про передачу Києву цих самих касетних снарядів, він говорив про те, що Україна надала запевняння Вашингтону про обережне використання цих касетних снарядів з мінімальним ризиком для цивільного населення. А поясніть, будь ласка, що це означає в умовах бойових дій? Дивіться, Це правильне запевнення. Я думаю, що ми абсолютно, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб використовувати їх обережно. Тому що там проживають наші люди, які чекають звільнення. Це раз, українці цивільні. По-друге, ми ж воюємо на своїй землі. Ну, хіба ми хочемо допустити тут руйнування і занепаду? Ми ж, як ніхто, маємо бути зацікавлені. Воюємо з ворогом на нашій землі. Чому такі занепокоєння? Справа в тому, що... Близько 100 країн фактично ухвалило рішення відмовитись від цих боєприпасів. Україна, США в цей список не входять. Росія не входить, а якби входила, вона би порушувала, тому що вона порушує вже не одну норму і звичай ведення війни. І тому, скажімо, в самих США були застереження від демократів, від багатьох політиків демократичної партії, про це говорив навіть президент Байден, які виступали проти. В чому загрози для цивільного населення? Їх дві. Ну, по-перше, через те, що здатен вражати великі площі, в разі десь застосування їх в районі населених пунктів можуть страждати цивільні. А по-друге, це наслідки того, що вони можуть залишатися в землі нерозірваними, розриватися через певний час. І люди можуть їх не помічати. Тому це забезпечення розмінування пришвидшеного. От, власне кажучи, дві перестороги. Я думаю, що Україна точно буде їх дотримуватися. Це абсолютно в наших інтересах. І будуть наноситись удари тільки по відкритих ділянках, по позиції зосередження і концентрації ворога. Ще я хотіла з вами обговорити таку тему, як інформаційна гігієна, поговорити про те, що отак поперед батька в пекло щось повідомляти не завжди правильно, не завжди свідомо, а майже завжди несвідомо, і зараз може зашкодити нашим воїнам. Річ у тім, що заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона звернулася до телеграм-каналів, які повідомляють про оперативну ситуацію на фронті, і попросила в чергове вже зберігати інформаційну тишу, таких повідомлень, до повідомлень офіційних спікерів. Не викладайте новини з фронту в онлайн-режимі день в день. Наших накривають одразу після цього, написала вона. Я вас також попрошу ще раз, будь ласка, поясніть, чому це небезпечно, чому не треба так швидко про все розповідати, і як це може відобразитися на ситуації на фронті, і як це може зашкодити нашим воїнам. Ну, по-перше, жоден відповідальний оглядач чи той, хто займається осінтрозвідкою, розвідкою з відкритих джерел і кому щось відомо, не повідомляє день у день. Якщо це робиться день у день, то це просто бажання якоїсь сьогоденної слави,
лайкозалежність, яка абсолютно є безвідповідальною і невиправданою, як на мене. Тому що всі повідомлення, які можуть здійснюватися, ви знаєте, в мережі, наприклад, є досить багато мап різних, і не тільки Deep State, і Інституту вивчення війни. Хто шукає, може знайти в Твіттері, в інших соцмережах. Але я ще не бачив на цих мапах от західних оглядачів, щоб вони ставили інформацію день у день. Завжди робиться з запізненням. Власне, так, як про це просить Генштаб, як просить пані Маляр, і так, як це має бути. Тому безумовно, що вся відома інформація, вона має бути, по-перше, сама цензура, відповідальність у кожного, хто цим займається, і розуміти, що дані потрібно передавати, якщо ви навіть знаєте, дуже обережно і не робити це, як тільки вам це стало відомо. Це краще робити з запізненням. Навіть якщо будете не перші, нічого страшного. Головне – вберегти життя і позиції наших сил. Угу. Ну і, напевно, на фінал втішною новиною ще однією хочу завершити нашу сьогоднішню розмову. Є повідомлення про те, що окупаційна так звана адміністрація тимчасово окупованого Маріуполя підготувала план евакуації колаборантів, документів, цінного майна із міста і повідомляє нам про це Центр національного спротиву. От поясніть, будь ласка, це просто план на майбутнє, чи вони перечувають, що треба вже дуже-дуже швидко його виконувати, цей план? Ну, тому що розумієте, в чому ситуація? Це те, про що ми з вами сьогодні говорили. Перша лінія оборони, наприклад, висота Старомлинівка, яка відкриває шлях до Маріуполя. От як тільки наші сили встановлять контроль за цією висотою, ми, скажімо так, а ворог вимушений буде відходити на рубежі практично оборонні неподалік Маріуполя, вони прекрасно розуміють, на як далеко це все буде прострілюватися, які проблеми в них можуть бути. І тому вже сьогодні готують певні запасні сценарії. І, до речі, багато їхніх дій, бачите, що свідчить про невпевненість у тому, що вони здатні стримати український контрнаступ. Вони туди сунуть постійно, на другу лінію оборони знову везуть Т-54, Т-55, сунуть резерви. Так, якщо ви настільки впевнені, що український контрнаступ вже зупинено, чому ви постійно підсилюєте? І чому вживаєте ось такі дії, наприклад, як Маріуполь? А це є невпевненість, і вони відчувають, що, можливо, доведеться все ж таки і відступати. Тому, власне кажучи, цим і пояснюється. Знаєте, встигаємо ще одне питання розглянути. Про Україну і НАТО зараз будемо говорити, бодай коротко. Джо Байден в інтерв'ю CNN зазначив наступне. Україна не готова вступити до НАТО зараз серед війни. І з-поміж членів Альянсу немає одностайності щодо негайного прийняття України до НАТО. А поки Україна не в НАТО, Сполучені Штати нададуть їй такі гарантії безпеки, як Ізраїлю. Поясніть, будь ласка, про що йдеться, що в Ізраїля і чи вигідно це зараз нам, українцям? Ну, ми вже отримуємо подібне. Тобто зараз Україна отримує приблизну допомогу на рівні Ізраїль. Інше питання, що формалізувати це коли? Тобто коли ми можемо підписати відповідну угоду, яка нам потрібна? А тут президент Байден дає розуміти, що це можливо або після припинення вогню, або після встановлення миру. Тому що нам потрібна формалізація, чому я про це кажу, щоб не було загроз того, що прийде менш прихильна адміністрація в США, ніж є зараз за президента Байдена, прихильна максимально до нас, а будуть вибори, хтось інакше буде думати, щоб убезпечити себе від цих виборчих циклів і знати, що в нас є договір, який підписаний, і зобов'язання США є сталими по відношенню до України, так як це є по відношенню до Ізраїлю, незалежно від того, хто при владі і кого обрав американський народ. От що важливо, на чому нам сьогодні важливо наполягати. Тоді обов'язково спитаю, чого ви чекаєте від саміту НАТО 11-12 липня, він відбуватиметься в Вільнюсі. Нам вже пообіцяли якусь конкретику, яку не сказали. Ну, ви знаєте, я не бачу конкретики. Буде конкретика в тому, що Україна може бути членом НАТО. Все. Це єдина конкретика. Коли, за яких умов, я думаю, що зрозуміло, це питання відкладається. Ну що ж, все одно будемо чекати на заяви корисні і потрібні для України, все одно будемо чекати на нашу підтримку, все одно будемо чекати конкретного плану дій. Ми знаємо і віримо, що ми вступимо у НАТО, але питання дійсно часу і питання розуміння того, як це бачимо ми і як це бачать країни
Альянсу. Будь ласка, дайте нам домашнє завдання, ми його виконуємо, і тоді ми скажемо, що в повній готові, так, ми готові вступати до НАТО. Пане Олександре, дуже вам дякую за коментарі сьогодні і завжди. Олександр Мусіянко, керівник Центру військово-правових досліджень, говорив, друзі, зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.